Алексей Арестович похвалився своїм тілом в Інстаграмі знову. Колишній радник Офісу Президента порадував своїх прихильниць, оскільки вони в нього є, новою світлиною, проте, схоже, не всі залишились задоволеними від його форм. На фото чоловік позує без сорочки, виставивши на загальний огляд свій живіт. Коментарі під постом вибухнули жартами на тему, що через 2-3 тижні в Арестовича з'явиться прес, але, як то кажуть, це не точно.